Майже 2 роки великої війни на світлинах. У Дніпрі фотокореспондент Валерій Кравченко відкрив виставку. Вона присвячена 128-й окремої бригади Сил тероборони ЗСУ. Такий час не всі усвідомлюють, що йде війна. Я хочу показати, що вона так і йде, і хлопці наші гинуть, на жаль. І наші хлопці не тільки з нашої 128-ї бригади, і інші також, а й наші, вони заслуговують на те, щоб їх бачили. Бачив світ, бачив, як вони воюють, як їх життя. Бійці 128-ї бригади також завітали на виставку, ділилися спогадами. Ця БМП, яку першу витягнули тоді під російських позицій, це російська БМП, вона була повністю залиті баки, повний боєкомплект. Це цікава історія була, витягли на величезному червоному тракторі, який ще більше, ніж цей, посеред дня на ходу. І хлопці, які вночі залізли сюди з тросами, вони начепили і потім бігли, бо дуже поспішали. Тобто це все на бігу, це все була велика авантюра. Зупинка, вона вся побита уламками снарядів, там дуже багато воронок, артилерійський вогонь сильний. Прикметно, що ікона залишається цілою. От хто віруючий серед солдатів, серед місцевих мешканців, вони вважають, що це диво. На деяких світлинах – бійці, які віддали життя за нашу країну, розповідає фотокореспондент. Саме важче – це те, що коли ти знімаєш наших воїнів, а потім посилають фотографії і кажуть, поставив свічку. Хлопців, які тут стоять, посміхаються, їх вже з нами нема. Вони загинули. Частина, вона продовжує воювати. Хтось писався за віком. От, так що, але все це сторінки, живі сторінки. У складі 128-ї бригади служать переважно дніпряни. Бійці кажуть, за часи служби побратими стали справжньою сім'єю. Бригада унікальна в тому плані, що там всі добровольці, і 9 солдатів з 10 – це дніпряни. Це дуже цікаво, тому що ти приїжджаєш в будь-яку підрозділ, і там обов'язково є якісь сусіди, друзі, з тим ти вчився в школі, з тим в університеті, ті твої родичі знають твоїх родичів, в общем, як одна велика сім'я. На фотовиставку прийшли рідні та знайомі військових. Наш колега Олексій Шаган, тут він на фото є, він зараз тут не може бути присутній, оскільки виконує там напередку бойові завдання. Також хлопці тут збирають, я бачу, на тепловізори. Ми від колег Олексія на один вже зібрали, чекаємо зараз на поставку, але їм ще потрібно такі речі. На тепловізори збирають і організатори виставки кажуть, відвідувачі можуть долучитися, покласти гроші в ящик або задонатити через QR-код. Антоніна Чайко, Олександр Мірошнічев та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».